багато моїх друзів, просто мешканців, просто в ході спілкування, які запитують. Зараз ми завтра на сесії маємо вирішити питання щодо поновлення цього договору. Що ж це інше можна? Завод, скайсіті. Давайте ми тим, що ми продовжуємо це договірання, робити все добре. З іншого боку, якщо так, а я ж про це просив там 3-2 тижні тому назад. Я ж зараз повторюю те, про що я просив. Хто є уповноваженою особою, давайте, ну, можемо не на комісії витрачати час, а можемо прямо поспілкуватися для того, щоб з'ясувати ті обставини. Дана Василівна каже про те, що вона також опікується людьми. Я розумію, що потрібно поновити договір, це все, ну, не потрібно. А там питання, Олександр Антонович, поновлення договору? По цих рівнях. Питання до побудови. Це питання допомоги, які залишили на скажіть, у нас договір діючий стане на теперішній час. Там будівництво взагалі не ведеться, наскільки я знаю. Ага, закінчується, так? Я не знаю, не знаю. А хто може відповісти? Чи може хтось от, в терміновому порядку, позавтра це питання виходить на порядок денний сесії? Хтось може в терміновому порядку, хто його повноважує, надати відповідь по півзаводу, медальє і колективне звернення від мешканців сусіднього двору просто чищем, я там точно номери не пам'ятаю, а які опікуються питаннями щодо можливої забудови двору в межах паркінгу, відносно чого була інформація, що будова вважає створити за рахунок рівного двору паркінгу. Є питання з цієї сіті. Скільки я можу поспілкуватися, як депутат міської ради, з цих питань? Давайте я вам готовий зараз надати контакти, просто якщо можна зробити це терміново, бо я прошу це вже там 3 тижні чи 2 тижні по тому, щоб не виявилося, що завтра я буду пропонувати це питання все ж таки зняти, відкласти, виносити його окремим пунктом, тому що фактично мої питання, які ставив не в власних інтересах, а в інтересах прокурора. Я вам покажу ці всі звернення, немає проблем, я поскидаю зустрічі свої сумнівними будинками, інформацію про інвесторів, які постійно запитують, то не є така закрита інформація, але просто виглядає як ігнорування мого питання, яке насправді, ну, достатньо раціональне. Тобто, скоро того, давайте визначимося, там будуть недобути, чи все ж таки є якісь світло в кінці каналу. Дякую, я зараз залишу номер, не витрачаю цим більше часу. Я просто хочу звернути увагу, що це таке не вирішується питання, ми робимо все. Колеги, ще є запитання до представника цієї компанії? Немає. Тоді дуже вам дякую. Шановні колеги, тоді яка пропозиція? У департаменту є лист. Ми зараз почнемо з другого ринку листа, чи підемо по порядку рішення? Як? Ну, давайте тоді розповідаємо. До департаменту ми знайшли лист національної поліції, і в зв'язку з цим ми намагалися. Ми просимо питання щодо військової УЗ-10 зняти з порядку денного. А це яка? Будь ласка, це 6-4 блок, так? 6. Це поновлення до поновлення. І який пункт? Перший пункт. Тоді, шановні колеги, ставлю на голосування пропозицію департамента у зв'язку з тим, що надійшов лист правоохоронних органів блоку за номером 6 зняти пункт 1. Підприємство архітектурно-будівельна компанія «Майстер». Будівельна компанія «Майстер», що до земельної ділянки, яка знаходиться в місті Одеса, військовий узвіз 10. Хто за те, щоб зняти з порядку денного та підготувати відповідну поправку? Шановні колеги, хто за, прошу обговорення. Це рішення прийнято. Дякую. Шановні колеги, тоді переходимо до порядку денного. Це зауваження до блоку 6.1. Це зауваження до проекту рішення Одеської міської ради про надання дозволу громадянам на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок. У нас, як ми будемо, шановні колеги, голосувати, яка є пропозиція? Йдемо і
спілкуємось по кожній адресі, чи всі ознайомлені з цими адресами, і будемо голосувати блоком. Блоком голосування. Тоді, шановні колеги, я зачитаю адреси і ім'я. Дякую. Тоді, шановні колеги, ставлю тоді пропозиції Матвійченка та Андрія Юрійовича на голосування, хто за те, щоб проголосувати зауваження до пункту, до блоку 6.1 проєкту рішення про надання дозволу громадянам розробку проєктів землю з ключовим відведенням земельних ділянок блоками. Хто за, прошу голосувати. Колеги, тоді тепер будемо голосувати по суті. Я буду називати прізвище та адресу, якщо є якісь доповнення, зупиняйте мене і доповнюйте. Перша – Хлюстіна, провулок Азовський, 14. Друга адреса – Семенов, ВІ, вулиця 48, лінія 25. Наступна – Аліферті, Аліфер, МЮ, Кара, ЮЮ, провулок 3, Стрінин, 3. Кемс, НС, Кравець, КС. Вулиця Близі Млинець, 35. Продонавці ВМ, Прогулок Кривляйно, 4. Прокопінка ОМ, вулиця Керченка, 123. За листом я зняв, так? Це дублюється. Зрозуміло. Огли, я С, вулиця Жолюки, 8. Драгун ОЄ, вулиця Капітана Аврилюкова, 3. Тимченко, НО, вулиця Омашкерука, 3І. Новікова, ОВ, вулиця Ямська, 23. Відєжникова, НО, вулиця Могилєвська, 14. Шановні колеги, я зачитав ці адреси, всі ознайомлені, які є пропозиція по даним зауваженням. Ставити на голосування ту пропозицію. Беремо до уваги, чи знімаємо ці воно ж завізовано, правильно? Воно завізовано, так. Всі ми зауваження. Ми ці зауваження бачили часто. Так. Тому я пропоную прийняти відомо. Ставлю до того, що завізовано. Шановні колеги, тоді ставлю пропозицію Валеріна Олександра. Хто за те, щоб взяти до уваги дане зауваження та залишити дані адреси у порядку денного наступної сесії Одеської міської ради? До уваги. Хто за, прошу голосувати. 4 за. Рішення прийнято. Наступне питання – це блок 6.2. Зауваження до блоку 6.2, шановні колеги. Також це фізична особа. Шановні колеги, як тут поступаємо? Також блоком чи вона вже... Тоді, шановні колеги, ставлю пропозицію Байдерина Олександра. Так. Дійсно, так, ми знайомились, вони всі зарізовані. Тоді ставлю пропозицію Байдерина Олександра стосовно того, щоб проголосувати чи фізичні особи блоку. Хто за, прошу голосувати. 4 за, рішення прийнято. Шановні колеги, тоді я також зачитую прізвище та адресу, якщо є доповнення до того чи іншого зауваження. Воно дійсно завізовано, але є зауваження. Чи доповнення, чи коментар, будь ласка, кажіть. Демензі ВІ, провулок 2, амбулаторний 5. Кавті ІВ, вулиця 27, лінія 11. Гніленка ЄО, Регіні НЯ, вулиця Вершина, 33. Савінов ІО, Савінов ОФ, Савінової НП, вулиця 6, лінія 6 станції Дозовської дороги, 4. Гюргєров ГС, вулиця Хуторська, 57. Кишиневич НА, Хуторська, 34А. Буш, ВВ, Буш, ВФ, ДД, МФ. Сухомлина, 15В. Жульян, НВ. Вулиця Мирна, 5.
Шановні колеги, я зачитав всі адреси та прізвища. Якщо є якісь доповнення, якщо нема, тоді які пропозиції, шановні колеги? Беремо до уваження чи приймаємо до уваги? Шановні колеги, ставлю пропозицію Бетеня Олександрі взяти до уваги у зв'язку з тим, що це завізовано юридичним департаментом та розглянуто кожним депутатом, так, шановні колеги? Департамент, у вас є щось прокоментувати по цьому питанню? Ні. Шановні колеги, будь ласка, хто за, взяли до уваги? 4 за усім. 4 за, рішення прийнято. Наступне зауваження до блоку 6.3. Я перепрошую, що ще є в цьому блоці, але мені потрібно доповісти коротко про свої виїзд, бо вчора він стовпався, там пункту 6.2 ми виїжджали, бачили на рухому майна, це з'їзд об'єкту житлового призначення за адресою вулиці. Там які два три об'єкта вулиця, 2 Сидоренка, 30 є в переліках, я не пам'ятаю. У нас стояло питання, чи не є це об'єктом з комерційного призначення, то 100% він не є об'єктом комерційного призначення. Якщо всі документи будуть завізовані юридичним департаментом, бо я не можу повністю надати юридичного аудиту в межах такого тислого строку, і про це я окремо фіксую. Я бачу, що є право власності, трохи є питання, звідки воно виникло, знову ж таки, нехай юридичний департамент визначається з цим питанням. Це точно комерційне призначення, і на автома хочу сказати, що звісно, розвиток будь-якого житлового будівництва в такому районі, в якому ми побували, ну, насправді слід вітати, бо такі цікаві, що таке. Там такі теплиці, там, я гадаю, потрібно робити інвентаризацію, дуже прошу департамент земельних ресурсів взяти на замінку, що в нас є позитивна практика інвентаризації. Ми побачили немалу кількість вільних земельних ділянок за ознаками, частина з яких огорожена просто металевою бетонною огорожею. Здається, що їх можна просто сьогодні заходити, освоювати, і потім складно буде довести, що це земельна ділянка з архивними чи не з архивними документами. Мені здається, що якраз такі території вона має підлягати інвентаризації, бо там ми можемо виявити велику кількість вільних земельних ділянок, і це може сприяти тому, що це такі географічні локації, до яких ми так часто доїжджаємо з огляду на свої виїзди, насправді, будуть мати поштовх до голови. Так, з винішній день у нас департамент на своїй дачі, щоб земельних ділянок стало запровадженням на працівників. Бо у нас дуже багато військових, котрі потім будуть подавати до нас заяви. І саме зараз, як ми шукаємо такі земельні ділянки, ми попробуємо, якщо нам депутати виділять на інвентаризацію іменно по блоку 2, ну, 2 на 7, що вже присадити, тоді будемо працювати в цьому напрямку. Ви пам'ятаєте, що я часто на сесіях вас підтримував саме в частині інвентаризації, в частині там інвентаризації дуже підтримую, бо я не запрошую всіх, але буде можливість хтось там буде їздити, дуже така. Ну так, дякую. Але на новобарному сесії стопа територія. Коли ми виносили інвентаризацію саме по блоку 1.1.2, ну дуже треба було доказати, і тільки там після 3-2 років, коли ми Так,
там є коментарі, що там були сіданки, були люди, з якими ми так знову, там чоловіка могли загинути, тому що коментарі, так? Тому я тут така кількість там знімальних сіданок. Просто ми їх не подають, бо є якщо дійсно Олександр Анатольович говорить, що є такі земельні ділянки, які можна проінвентаризувати і потім в майбутньому надавати нашим героям, то це буде дуже добре. Тому що так і само у нас, з благоприятною кампанією, ми також саме їх просимо. У нас тут дуже часто бувають якісь які наші просто там обробляти, там картоплю садити. Ну, а по факту це земельна ділянка, яка не буде забудована. І для народництва у нас тепер точно на місці. Тому як будемо формувати? Ну так, насправді це була класна така реалізація крутої ідеї для військових, їх родин. Ну, я думаю, не принципово, чому двома силам через. А яка кількість запитів? Ну, стало це дуже велика. Я думаю, що після закінчення військового стану буде багато. Дякую. Дуже дякую. Шановні колеги, наступне зауваження до блоку 6.3. Це зауваження юридичного департаменту до проєкту рішення Одеської міської ради про надання дозволу та на цей шанок є на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтованої площі 0,0295 га за адресою міста Одеса, вулиця Степова. Вирішено призначення на 3 день для будівництва та обслуговування адміністративних будинків офісних будівель компанії. Шановні колеги, будь ласка, департамент, може ви прокоментуєте цю позицію? На сьогоднішній день громадянину надавали запити щодо надання інформації щодо статусу бойової участі. Ми їм не надали. Є вирізність, що завтра на ранок щодо сплати бойової участі? Немає такого. Тоді, шановні колеги, ставлю пропозицію Байдаріна Олександра підтримати зауваження юридичного департаменту та зняти сесію Одеської міської ради. Шановні колеги, хто за цю пропозицію? То есть сплачено по факту, а то ли посплачено, а с Оксаной можно взять то ли посплачено, чем сплачено? С управлением капитальной? Тоді сьогодні, напевно, ми візьмемо, але в мене прохання до вас. Ви зверніться до Окса щодо сплати чи не сплати. То що, я думаю, можливо, людина не в повній мірі розуміє і не пам'ятає, там, де ця квитанція в 16-му році. А це проблема. А Окса повинно бути ці документи, які надасть, як профільний суб'єкт надасть вам відповідь. Були сплачені чи не було, треба приймати вже. Будемо чітко розуміти. Тоді дякую, Жанна Селяхівна. Я підтримую, але я не хочу, щоб департамент звернувся до Окса і чекав там визначення. Можливо, це була сплата, але просто не пам'ятаю, не розумію. Тоді є 3-4
Так, я думаю, що просто не чужі комітети. В 16-му році вони вводили об'єкти безплатні, як ви хочете. Але це було дуже-дуже так суворо. Тому я все-таки надіюся, що до вас сплачено. Дякую. Наступне зауваження до також блоку 6.3. Наступне зауваження до проєкту рішення Одеської міської ради про надання дозволу товариства з обмеженою відповідальністю «Терезполіс» на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орендованого площі нормами 1363А за адресою міста Одеса, вулиця Садова, 8А, 8Б, цільового призначення 803 для іншого експерту культурного, шановні колеги, призначення. Департамент також тут що департамент зазначив, що це основна зона ЮНЕСКО, але ми там саме будемо формувати частину до призначення 8.3 для іншого культурно-культурного визначення. Зазначили інформацію, що немає охоронного договору. Але вони направили листа до культурної спадщини обласної. Договор щодо документації научної виготовлення документації щодо об'єкту історичної пам'яті. На етапі надання вони нададуть нам охоронний договір. Зараз охоронний договір не може заключити наше культурне спадщину, так як вони розроблені документації. І замовник за свій рахунок розробив цю документацію. У нас це згода. Ми надаємо тільки згоду на розробку проєкту землеустрою. І на етапі надання земельної ділянки в них вже буде охоронний договір. Якщо не буде, ми не вирішуємо, що на етапі надання ми перевіряємо. Я скажу за те, що ми прийняли до відома і проконтролювали виконання цього закон про охорону культурної спадщини, стаття 23, зобов'язує уповноважені органи, незалежно від форми власності, занести цих об'єктів до реєстру. Ми зрозуміємо, що є реєстр, документальна паперова документація в судовому порядку, вона дуже набереться до уваги. Є чітка норма закону, яка говорить, для того, щоб внести до реєстру, треба видати облікову документацію. Суб'єктом замовлення облікової документації є безпосередньо повноважений орган, а не суб'єкт, а не власник. Тому давайте йому надамо шанс на те, щоб компетентні органи зробили свою роботу. Тому що ми завжди ідемо на фізичні пособи, суб'єкти підприємницької діяльності, кажуть, що вони там винні. Насправді це не вони винні. Насправді до реєстру вносяться суб'єкти, наділені законом. А тут він сам зі свій рахунок, у нас є. Він може розробити договір і документацію, фінансувати його на виготовлення цієї облікової документації. Ну, внести до реєстру він не уповноважений законом. У нас будуть перемовини з культурною спадщиною. Так, ми з заступником розмовляли об'єкт. На сьогоднішній момент вона сказала нам, що вони розроблять і вони це контролюють. Ну, поки вони не знали, що це буде час і певний час. Більше тому, що вони мають всі ці об'єкти, які вони є в паперовій формі, але не відповідні там спосіб передбачення закону, і вони не можуть внести їх до реєстру. А до реєстру може внести тільки хто? Відповідний профільний департамент, безпосередньо, яке воно область Одеської області. Тому я тоді, шановні колеги, ставлю пропозицію Жанни Ростини взяти до уваги, так? Взяти до уваги зауваження юридичного департаменту та доручити департаменту проконтролювати заключення охоронного отримання охоронного договору. Колеги, да? ставлю тоді цю пропозицію. Хто за, прошу голосувати. 4 за, рішення прийнято. Тоді ми взяли до уваги, шановні колеги. Наступне зауваження. До проєкту рішення Одеської міської ради про надання дозволу Одеському археологічному музею Національної академії наук на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки
будь ласка, тоді департамент прокуратури. Скажіть мені, будь ласка, матеріали технічної інвентаризації провели який рік? Там питання лінійних промірів? Я пам'ятаю, що ви звертали на це увагу і говорили, що воно, ну, у вас воно буде. І в нас, і у вас. Не можуть знати. А висновок з експертизою, з телепромірами вони зробити не можуть. Державна форма власності. Так, дякую. Коли, яка пропозиція? Ну, збитків немає. Це державне майно чи немає там? Це земельне майно. Ні, там об'єкти по тих паспортах, де я можу бути подостало, всі їх повідають. Там немає ніякого будівництва, можна реально пройти і ви побачите. Там нічого не має. Не знаю, як там, з тих сторони, інші, просто ми тільки обговорили питання щодо там певної особи, яку зняли з-за того, що бойова участь наставач. Це державне майно. Державне майно не сплачує. По статті 40-ї закону про регулювання, там, здається, замовники теж майно не сплачують. Вони регулювання містобудівної діяльності, бойова участь, стаття 40-ва. Дійсно, суб'єкти державної форми власності, суб'єкти, які ведуть спільно. Спільно забудову з суб'єктами державними формами власності в певному процентному відношенні, вони не звільнені від сплати до міста. В принципі, зауваження. Тобто, тут, на відміну від попереднього кейсу, не буде. Це є зовсім інше. Які є пропозиції, що ми говоримо? А це також блок 6.30 згода. Це також. Тоді, шановні колеги, ставлю пропозицію першу, взяти до уваги дане зауваження у зв'язку з тим, що, як ми розібралися, немає збитків для державного, це державне майно. Це Національна академія наук, Одеський археологічний музей. Шановні колеги, хто за те, щоб взяти до уваги дане зауваження? Хто за, прошу голосувати. Чотири за, рішення прийняте, взяли до уваги. Наступне зауваження, це вже починається блок 6.4, це вже надання пропозиції до проєкту рішення Одеської міської ради, зауваження про припинення договору оренди землі укладеного між Одеською міською радою та відкритим акціонерним товариством деревообробний завод, надання товариства з обмеженою відповідальністю Константа А в оренду земельних ділянок площі 0, воно не спустилося. У вас є нема. У мене теж його немає. Це були пропозиції, але вони ще не спустилися. Їх офіційно нікого нема. У мене просто мене не надходили, як зауважили. Вже нічого. Вже нічого. Шановні колеги, наступне зауваження до проєкту рішення Одеської міської ради. Зауваження до проєкту рішення Одеської міської ради про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки площі 0,0972 га за адресою міста Одеса, вулиця Кримська. 73-1 від цільового призначення 0307 для будівництва та обслуговування будівель торгівлі та здання в оренду Гонтарчук М.І. земельна ділянка площі 0,0972 за даною адресою. Будь ласка, департамент, прокоментуйте. Так, то збільшення площі, але на сьогоднішній момент об'єкт приймали в такому стані. Там була постановлена, останній раз там була декларація щодо капітального ремонту, яка була видана в нашому. Шановні колеги,
будь ласка. Там є перехід травмоматичний. Ну, збільшення воду попереднього. Це 3-4 об'єкти, які конституцію збільшення попередніх власників, а результати мають поточні власники. Яка ваша думка? Яка ваша пропозиція? Підтримати що? Зняття чи взяти до уваги? Ні, це думка. Ми її запитали, почули. Далі приймаємо рішення. Вони вам очі. Вони хотіли. Це наприклад неможливо. У нас є така практика, у нас є на сьогодні. Він робить експертизу цього рішення і надає зауваження висновки. Якщо департамент хоче йти до суду, щось скасовувати, то не буде не візуально. Тоді дивіться, як я зрозумів, я тоді ставлю дві пропозиції. У нас є одна пропозиція взяти до уваги і інша пропозиція Андрія Юрійовича, як я зрозумів, врахувати дану пропозицію, щоб зайнятися чергової сесії. А я? Є дві пропозиції. Чи згода, і ми залишаємо це, і третьої немає. На голосування. Все зрозуміло, саме просто пропозиція. Зрозуміло. Більше того,
кінець поймі. Шановні колеги, тоді ставлю першу пропозицію, як ми вже казали, є чи ні, чи так, чи згодить, чи беремо до уваги. Тобто ставлю першу пропозицію за те, щоб взяти до уваги, не взяти до уваги зауваження юридичного департаменту та зняти з чергової сесії Одеської міської ради адресу Бондарчук МІ 373-1. Хто за дану пропозицію? Прошу вас. Два. Хто утримався? Два утрималися. Рішення залишається. Дане рішення залишається на чергової сесії Одеської міської ради. Наступний проєкт рішення – це зауваження до проєкту рішення Одеської міської ради про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площу 0,0171 га за адресою міста Одеса, вулиця Туристська, 22Б та надання її в оренду Фурману ДС. Шановні колеги, будь ласка, заперечення чи зауваження, всі департаменти тоді теж прокоментуйте цю ситуацію. Будь ласка. Всі зауваження в нас не дійшли напряму до департаменту, це рішення не, ну, воно не зрозуміло, і ми просимо його на доопрацювання. Це рішення з юридичного департаменту, ну, прийшло напряму до нашого департаменту. І, ну, рішення не завізовано, тому ми просимо його, ну, ми його доопрацьовуємо в подальшому. Тоді яка пропозиція? Воно до завтра. Воно час до завтра, чи як? Може, завтра воно буде завізовано, чи як? Ну, якщо у нас буде комісія, то пересумує сесію. Працювали комісію з врахуванням регламенту, порядку і деталі всі є. Ну, зараз у нас на сьогоднішній момент ми працюємо з юридичним департаментом відносно цих рішень. На жаль, зрозуміло. Дякую. Шановні колеги, також пункт 6.4, наступне зауваження юридичного департаменту до проєкту рішення Одеської міської ради про затвердження проєкту як і попереднє рішення, воно ще не завізовано. Тобто є проєкти, але не прийнято рішення юридичного департаменту. А ми завтра будемо ще раз старатися? У нас є такі справи, які ще зовсім не спустились юридичного департаменту. Тому, ну, на сьогоднішній момент, ну, в будь-якому случаї прийдеться там 5 хвилин зібратися. Ну, я не знаю. Спустяться у вівторок до 18.00, то сьогодні ми можемо зібратися. Я не знаю, я не знаю. Я розумію, Добре.
зауваження до проєкту рішення Одеської міської ради про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 0,19 га за адресою міста Одеса з кисна 68 до задання її в оренду товариства з обмеженою відповідальністю парку Омоня. Будь ласка, департамент, прокоментуйте. Щодо парку Омоня, у нас на сьогоднішній момент вони перестроєні згідно декларації. Щодо, у нас на сьогоднішній момент такі ж самі зауваження, які в нас були на етапі згоди. Ми це бачимо. Це в мене для все у нас в місцях, будівлях. Є такі чотири. Шановні колеги, ще є якісь пропозиції до цієї адреси? Дякую. Тоді, шановні, є ще якісь доповнені колеги? Ні, одночні рішення особи є. Так, є. Нема більш доповнень. Тоді, шановні колеги, ставлю наступну пропозицію. Перше, хто за те, щоб підтримати зауваження юридичного департаменту, зняти даний проєкт рішення чергової сесії Одеської міської ради. Хто за, прошу голосувати. Три за, хто утримався? Один утримався, рішення не прийнято. Наступна адреса, також блок 6.4. Зауваження до проєкту рішення Одеської міської ради про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення медичному реабілітаційному центру Одеської земельної ділянки площею 4,3759 га за адресою міста Одеса, вулиця Рибальська, балка 3. Це... Я зараз поясню. Дивіться, у нас на сьогоднішній день було єдине зауваження. У нас там був виїзд, так. І у нас на сьогоднішній день було єдине зауваження, що немає довідки КБ права. Ось ну, копія довідки, оригінал є. Ми вже отримали цю довідку. Тому ми юридичні департамент, що вони... Зауваження було тільки стосовно цієї довідки, довідка надана, зауваження немає. Тоді, шановні колеги, у нас єдине рішення по цьому, яке ми повинні проголосувати, взяти до уваги інформацію, яка надійшла. А що ми будемо брати за увагу? Ми цю довідку надамо департамент будівництва. Ну, в будь-якому разі вони є. Є довідка, далі хай ми працюємо. Департамент ми проголосуємо, щоб ми взяли до уваги, тому що ми отримали інформацію. Так, шановні колеги, хто за? Дану пропозицію взяти до відома та залишити у порядку денному. Чотири за, рішення прийнято. Наступне, шановні колеги, зауваження до проєкту рішення Одеської міської ради про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення державного підприємства, обслуговування і так далі, і за адресою, яку ви також бачите. Шановні колеги, не буду читати адресу. У нас такі чотири адреси. Чотири, вони зауваження однакові. Блоком. Я у будь-якому випадку надам слово, що прокоментував департамент, і ми там приймати рішення. Там є частина нерухомого майна, яка не зареєстрована за ними, але є власне готовність. Тоді, шановні колеги, перше, зрозуміло, що є по суті якісь питання? Шановні колеги. А об'єкт 45 по цьому підприємству? Колеги. Бракуємо. Тоді, шановні колеги, ставлю пропозицію Байдиніна Олександра проголосувати пакетом ці чотири адреси, з якими всі колеги ознайомилися. Хто за, прошу голосувати. Проголосувати блоком пакетом. Чотири. Андрій Юрійович, підтримав. Чотири за. Тоді переходимо по суті. Ставлю, як і в попередніх випадках, дві пропозиції. Перша пропозиція, хто за те, щоб підтримати зауваження юридичного департаменту та зняти далі чотири проєкти за цими адресами, які ознайомлені, які до нас надійшли, чергової сесії Одеської міської ради. Хто за, прошу голосувати, шановні колеги.
Так. Вже на 7. 4. Шановні колеги, рішення прийнято. Дані 4 проекти рішення підтримано депутатами. Всі зауваження підтримані. Зауваження медичного департаменту нами підтримано, і ми знімаємо чергової сесії Одеської міської ради. Наступна по 4 адресам. По 4. П'ята залишається. Зауваження до проекту рішення Одеської міської ради про затвердження, це також блок 6.4, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площі 0,0147 га за адресою міста Одеси, проспект Небесної Сотні, 15/1 та надання її оренди Харитоновій ГВ. Шановні колеги, будь ласка, які є. Давайте надамо слово тоді департаменту прокоментувати, а потім запитання. Будь ласка. Те ж саме, на сьогоднішній момент Харитонова це вже набувач. До неї була декларація, потім зареєстрували, був технічний звіт. А у вас оці колишні мафи всі
не проходять, чи не всі. Я кажу про те, що тобі питання в тому, що вони не те, що всі чи не всі не проходять. Питання в тому, що ми хочемо зробити запобіжник щодо подальшого розбудови, те, що було колись легалізовано, без реакції прокуратури допустимо, без реакції там якихось уповноважених органів. Бо ми не хочемо, щоб сьогодні особа сходила з потягу, ви бачили двотрьохповерховий перебудований МАФ на підставі отриманих інститутів, бо земельна комісія надала мене. Я все це колезі з нашого депутатського корпусу роз'яснюю. Він каже, ну добре, але ж потрібно якось тоді одну практику обирати. Ну дійсно, колеги, давайте якось одну практику обирати. Бо я не розумію, навіщо це діло договір оренди. Навіщо договір оренди? Як ви можете? Вони є вже кадастровий номер, вони можуть сплачувати податок зі землею на підставі кадастрового номера. 100% просто податок просто 12-12. Все інше. Експертна грошова оцінка. Там немає понижаючого коефіцієнта. Коефіцієнт такий же сам. Там просто згідно оцінки, дуже низька нормативка. Тому що в ТР-2, якщо буде. ТР-2 не можна купувати. Ну, тобто там витягу чітко зазначено, що попередньо обмежена забудова відсутня. Тобто об'єкт є, ремонт є, перехід третій раз, і оренду вони мають платити. Або тоді їх треба якесь системне рішення приймати, щоб нікого не було. Я згодна на сьогоднішній момент не тільки системно. Давайте зберемо всі фракції, будемо вирішувати, тому що у нас кожен раз хтось там щось там не прийняв, не підтримав, якась фракція, яка не спрашує, без питань, я підготую такі саме в різних районах, у нас це дуже багато. Як заздалегідь, у нас це подовження, поновлення і тому. Це я думаю, виходить, під час шарму, там поновлення було, воно були ще до 15-16 року, де ми підготували все. Як і документи, без питань, згідно з анулювання ТР-2, і приймемо всі депутати за вже рішення, що це не буде. Ситуації ставали предметами судового розгляду в подальшому. От департамент вже краще володіє інформацією про участь у судового спорту. Ну, небагато на сьогоднішній. Ну, от в нашій практиці було десь там за години 3-4. Ну, тобто, в подальшому, чи позадається в подальшому, щодо розказування відповідно договору оренди, не треба було зробити. Такого не було. У нас було щодо мене. Шановні колеги, дійсно я тоді поставлю дану пропозицію на голосування. Я але... чітко кажу, що я не розумію, що робить підприємцям, у яких є об'єкти. Тоді, значить, зберіться всі фракції, тому що тоді буде дійсно одному дали, другому не дали. Це якесь таке відношення до
третій правовідносинах. Ми повертаємося до питання, яке можна допомогти. Було два переходи права власності. А чому там прокуратура звертається до нас, щоб ми відвели землю? А чому ми не можемо відвести? Тобто ми створюємо проблеми для якоїсь невизначеності позиції. І це не тільки ми повинні сідати, це повинна, напевно, прокуратура запрошувати, тому що вони є теж суб'єктами, учасниками цих процесів. Вони ж йдуть від Одеської міської ради в інтересах, по позовах. Ну це правда. Ви знали, будучи прокуратури, да, тобто якось ми повинні якісь звернення запросити, тому що це повинен бути діалог, тому що, ну, для мене, наприклад, виборці підприємці набагато важніші, ніж всі суб'єкти владних, невладних учасників процесів. Але коли я розумію, що він купив і він перехід права власності, він заплатив кошти, він каже, що ні, ти там, ти не маєш права цього робити, а в ДРП об'єкт давним-давно є декларація, нічого не відмінено, все хорошо, все в правовому полі, і він каже, чому я не можу відвести. Тому ми повинні запитати прокуратуру, їх точку зору, виробити якусь таку позицію, вона повинна бути системна до всіх, а не до тих, що вчора одним дали, сьогодні одним не дали. Тобто, ну це таке двояке відношення. Це по-перше, по-друге, ми не зможемо, тоді повинна бути якась міська програма їх підтримки. Що ж ними робити? Вони ж всі купували ці об'єкти нерухомого майна. Був реально правочин. Вони, ну, з той же самої позиції відносно добросовісного набувача при переході кошти. Ну, якби їм хтось подарив, я б, ну, сказала, ну ладно. Але вони всі купували. І вони ж приходять і питають реально, що ми платили гроші, чому ж ми платили гроші? Ну, якщо воровано, то кримінальна справа повинна бути. Так. Ну, вони, кожен з цих людей, ці, вони для них ці, я не знаю, ці об'єкти, як ми там кажемо на них, я не знаю, маги, там, наливайки, маги, по-різному їх називаємо, але вони для когось, да, єдине джерело існування для його родини. Тому ми повинні або якось проговорити з міською владою, створити якісь там альтернативні, я не знаю, там, площадки, острівки підприємницької діяльності, коли вони, куди вони їх перенесуть, і в них буде все законно, не буде питання. Ну, так, у мене ж була пропозиція, ну чомусь вона, ми вилакали, так, всі люди заплакали, чомусь була пропозиція, я перепрошую, треба зробити робочу групу, тому що вибіркова принциповість, це не сутність принциповість, ми маємо зробити якусь програму, я підтримую Жанну Василівну, так, чи якісь відносини, чи не програми відносини свої до цього питання. Якщо так воно є, то може ми будемо просити департамент не виносити дане питання якийсь час. Припустимо, це може бути місяць чи два до визначення, але ми маємо зробити цю робочу групу, тому що ми пропонували її зробити, але ми так і не зробили. Ви як головуючі, треба запросити і представників фракції, і представників ДТЕ, щоб була єдина позиція, розумієте, і управління архітектури, тому що в нас були представники управління архітектури, вони сказали, так, це дуже складне, але це системне питання, яке треба вирішувати, тому що я не згоден, що це дуже підприємська діяльність. Більше того, я нагадаю, що шаурма у нас був об'єкт, який був в якому році? До генплану, до 15-го, він в 12-му, в 13-му році був правочий. Так? І вона там зібрався, ну, я чітко пам'ятаю, що це було в 13-му. Департамент не має змоги не готувати рішення. Але в порядку денний, тоді давайте не включати там більше 3-6. Ми не можемо це. Має бути обґрунтування таке, що ми займаємося цим питанням. Це не рішення, припустимо, це не рішення, припустимо, там моє чи комісії, чи ваше. Ми маємо запропонувати утворити робочу групу, яка визначить
є відносини до цих землеотворів. Да, ми маємо, це має бути позиція, я підтримую Олександра Анатольовича, вона має вивчати все, що вона має бути одна до всіх. І без виключень, без якихось там обставин, які там чи провочим був там. Я розумію, але це має бути єдина позиція стану на кінець пропустимо року, на слідуючих, я не знаю, 3, 5, 10, 20. Добре, на сьогоднішній момент ми тоді не будемо включати до порядку денного. Я все ж таки поговорю. По-перше, слід розв'язати надання і укладання нового договору ренди. Встановлено. У нас це різні боки. Одна справа, коли ми встановлено. Я, наприклад, не дуже хочу заради одного підприємства, які підприємця, які, як пишуть назву подості, суди мають підвищене розуміння законодавства, це однозначно так, коли придбаває об'єкт, чудово розуміє, де він його придбаває, в якому статусі. От це посилання, що він його придбав, наприклад, коли йдеться про мережу аптеки, він це єдине його джерело, він не розуміє, що він придбаває, але це маніпуляція, не потрібно цю маніпуляцію застосовувати. Тому давати такі нові договори оренди для того, що через 10 років ми не перепитували, хто це зробив, цей договір оренди на користь МАФа на зупинки, ну, я особисто не дуже підтримую цю практику. Щодо залежної нормативки, скажіть, будь ласка, нормативка, вона виходить з методики, так? Там просто вона така. Для того, що це зелення Європи. Заплатимо грошова оцінка, формується на методики визначення цієї земельної ділянки, інфраструктури наявної, забудованої наявної. Тобто всі землі виходять з того, як можна на неї шукати категорії земель, яку господарську діяльність на цій землі можна вести. Сама висока у нас будівництво, тому що комерційно фондування, до навіть і дуже низька у нас. Рекреація низька, тому що це практично тільки визначений функціонал. Терка теж невисока, тому що там не можна будувати. І ще особливий статус. Ну, те, що тобі ось особливого статусу. Все. Ну, так давайте. У нас є рішення міської ради щодо визначення статусу. Можна відкривати ситуацію за рахунок зміни визначення статусу? Так, припустимо, я. Ми з вами будемо ставки робити по 3-10. Ми ж не будемо дивитися, що вона там стоять і подобається. Тоді ми з вами знімемо всі, хто йде по Донбасу. Це великі здання, великі бізнес-центри. Ми всі подіємо, ми там 10%. Ну а хто вже 12%? Департамент архітектури, департамент охорони, департамент технології, згідно з департаментом. Ми ж з вами це зараз. Що там має бути певною, чи якось, але це має бути єдиний підхід. Це має бути політична воля міської ради і всього депутатського корпусу. Цю політичну волю треба розуміти, що її потрібно формувати за рахунок частини бюджетних коштів, тому що ми не можемо прийти підприємцям. Тому що буде порушення права. У нас ситуація була з судовими блоками по нормативному грошовій оцінці, який це 16 чи 17. У нас зараз є. І сьогодні, що ми на кроках з суди відбираємо 5%. У нас зараз є рішення в суді справа, що вони хочуть нам зняти рішення. Підприємці, всі склади, все є і все. Вони вважають, що 5% це дуже багато.
для них, звісно, можливо, великі гроші, тому що враховуючи ситуацію в країні. Це оренда чи виробництво? Оренда 5%. Це добросовісне намовлення. Я читаю те, що написав юридичний департамент. Ось цей заявник купив за договором в 19-му році, в жовтні 19-го року. Тобто був в зоні вже, генеральний план. Це є, все можна перевірити, і не треба казати, що не роблять аудит. Да? В грудні цього 19-го року, пише департамент, загально було, що ви шукали на об'єкту збільшення з 80 квадратних метрів до 120. Це все я до вас. Але відповідно до інформації з державного реєстру, якщо ви вправі, враховуючи до 19.11.2013 року, перше здійснення державної реєстрації речових прав на нерухоме майно. Так, збільшена з 80 до 120 квадратних метрів. Вже збільшена, а майно було у нас в 13-му році вже зареєстровано. А надаємо взагалі 147 квадратних метрів. Тобто не під плями є ще доповнити до цього питання? Ми маємо відпрацьовувати, щоб не було ручного як керування, ми маємо зробити якісь там
якщо немає підходу, ми всі робимо. Шановні колеги, тоді ставлю зауваження юридичного департаменту. Хто за те, щоб зняти, підтримати зауваження юридичного департаменту та зняти дану адресу з чергової сесії Одеської міської ради? Хто за голосування? Три. Хто утримався? Один. Рішення не прийнято. Шановні колеги, наступне зауваження до проєкту рішення Одеської міської ради про надання дозволу Добровенко ВЮ на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі. Вулиця Богдана Хмельницького, 11. Депутат, будь ласка, прокоментуйте. Я виключаюсь. Я думаю, що не ясно. До Богдана Хмельницького вони пишуть нам про адресу, але на сьогоднішній момент в них є державний акт. І ми робимо встановлення відповідно. Що ви пропонуєте взяти до відома? Взяти до відома цю пропозицію? Державне видання. Ну, тісно наш, так, державне? Ага, дякую. Тоді що, беремо до уваги, так? Колеги, тоді ставлю пропозицію департаменту взяти до уваги до вашого юридичного департаменту. Залишили. Так, безумовно, я надав вам. Будь ласка. Моя цивільна, це теж можна виконувати в негативній ніші, це позитивний результат. Там є посілі А на користування. З якого року? З 2002-го. Ну, з 2002-го є посілі А на користування. Вони можуть просто поділити? Вони можуть встановити межі і подальше до всього. Все. Тоді при чому тут адреса? Ну, а причому тут адреса до об'єкта нерухомого майна до поділ земельної ділянки, на який є спеціальний акт про користування. Ми також замовили зв'язку з проєктом землеустрою. Обіцяли, що зробили. Просто я не вважаю, що воно тут не потрібно. Ну, це об'єкт нерухомого майна, а це висак на постійне користування земельна ділянка. Закон про землеустрій і в перелік документації цей документ взагалі не входить. Тоді про що? Шановні колеги, ставлю пропозицію департаменту взяти до уваги та залишити у порядку денному. Хто за голосував, шановні колеги? Взяти до уваги та залишити, так. Андрій Юрійович, ви за? Я поставлю тоді зняти. Я поставлю тоді зняти. Ну, департамент не знав, де я сам. Департамент, ще раз, от можна, щоб ви надали відповідь Андрій Юрійовичу? Що саме? Це відповідає Андрій Юрійовичу? Вони звернулися там, встановлені? Ні, ні, я маю на увазі юридичний департамент. Воно підписано, так, але тільки зауваження щодо адреси. Але ми не розуміємо, навіщо дав адреси, бо там є державний акт. Важливо. За. Дякую. Тоді 4 за. Взяли до відома. Наступне зауваження до проєкту рішення Одеської міської ради про проведення дозволу. Про внесення змін. Можна ви прокоментуєте? А ви не знаєте, яку я надали про проведення поділу та надали дозволу на розробку технічної документації землеустрою та об'єднання земельної ділянки кадастровий номер 4403-0096. Місто Одеса, провулок Боярська, 1-1. Якою є територіальна громада міста Одеса? Будь ласка, департамент, прокоментуйте. Я хочу сказати, що він вже два рази виносився. Він прошлий раз був завізований з цієї. Так обтяження, воно переходить при поділі. Це не обтяження, а відчуження. Закон про реєстрацію майна. Тоді що, ми знімаємо це все? Ми його
зняти чи не зняти, воно не підписано. Ну, що ми знімаємо? У нас тут рішення немає. Ми теж переносимо на завтра, щоб ми отримали якусь відповідь. Ну, що нам робити? Як ще там проводити? Юридичний департамент його не виносить. Воно не дає на розгляд. Якщо вона повернулася до департаменту, то що ми можемо вирішувати? Значить, його не підписали, і вони на розгляд комісії не перетали. У нас є юридична на розгляд комісії. Я подивилася, дивіться, я подивилася по матеріалам, воно на той момент, коли ми аналізували, дуже поважно попередній раз. Так, а решта фактично теж. Як ми можемо знімати, тому що нас немає? Хорошо, ми вас просимо зняти це рішення з порядку денного, бо воно в нас, і комісія не може його передати на сесію. Ну, хорошо, в порядку денного воно у нас є. Як можна оставити його? Шановні колеги, давайте тоді ставимо. Може, ви відкличете тоді? Добре, ми просто звідти кликати це рішення, бо у нас його немає, що воно не завізовано. Так, у нас їх, ну, дивіться. На початку комісії я просто відзивала також з вами військовий учитель, якого у нас не було. Ви провели комісію, підтримали це рішення і направили до юридичного департаменту. Юридичний департамент повернув напряму. Тоді я вас прошу зняти з порядку денного. Все, ви ж голосували за це рішення? Ставлю пропозицію департамента земельних ресурсів стосовно даного проєкту рішення щодо зняття сесії з порядку денного сесії Одеської міської ради. Хто за проголосував? 4 за рішення прийнято. Будь ласка, це пропозиція. Тут теж пропозиція. Що з цим? Дивіться, у нас юридичний департамент, ми підготували згідно звернення. Згідно звернення ми підготували проєкт внесення змін. Але в нас є пропозиція юридичного департаменту, що ми підготували нове рішення. Юридичний департамент знає про це рішення. Він попросив винести зараз і на комісію, як правками, і щоб до них надійшло це рішення, вони його завізують. Ми не підходимо. Пропозиції до проєкту рішення Одеської міської ради юридичного департаменту про внесення змін правками до рішення Одеської міської ради від 27.08.2014 року за номером 5306 про надання дозволу державного підприємства Одеський науково-дослідний інститут зв'язку на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовно площі 0,1951 га за адресою міста Одеса вулиці Буніна 23 для експлуатації та обслуговування житлової будівлі та допоміжних споруд науково-дослідних інститутів. Ці пропозиції наступна правка. Вилучити з пункту 6.7 пункт 3
та внести пункт 3 пункт 17 поправками. Так? І підготувати, да, підготувати відповідне рішення. Шановні колеги. Тоді, шановні колеги, ставлю пропозицію юридичного департаменту та внесення відповідних змін до порядку денного згідно поправок сесії Одеської міської ради. Хто за, прошу голосувати, шановні колеги? 4 за, рішення прийнято. Все, ми вичерпали наш порядок денний. Шановні колеги, да, безумовно, будь ласка. Я буду ждать, я буду преданно заждать. Вот его десятый на месте. С повагою. Нет, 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 давайте на сессию. Я не буду. Я тут сессию буду. Ну. Ладно, я беру покину. Вы просто скажете, где я буду. Я вот постесняюсь.